Данилівська дерев'яна готична церква – наймолодша серед хустських святинь. Збудували її в 1779 році на вершечку пагорба. Висота церкви разом із гострим готичним шпилем – 35 метрів. Сьогодні вона одна з найвищих дерев'яних церков в Україні. Збереглися лише 5 цих намісних ікон, та й дуже поганося зберегли внизу, та й 2 вверху. А це вже 12 праздників у році, та й апостолу поклав отець Віталій, цей золотарева поклавці. Як розповідає пані Марія, зверху залишилося ще місце для старозавітних апостолів. Частково збереглися розписи 1828 року. То їх автор, спеціалісти досі вагаються. Та хто б їх не малював, підвищена вологість у храмі знищила майже весь розпис. З оригінального тут є царські ворота. Це царські ворота із тих часів, воно вирізблене з дерева, просто покрите позолотою. Так це зберігає. Бачите, там той престол, висічений із каменя і закопаний у землю. Такі престоли, каже пані Марія, в той час робили в усіх дерев'яних церквах, так само, як і священиків ховали біля церков. Останній греко-католицький священик, який служив у дерев'яній Свято-Миколівській церкві, отець Азарій, похований на задньому дворі храму. Його у свій час замордували за те, що він не хотів прийняти православ'я. З того часу через аварійність приміщення богослужіння припинялися, а після реставрації поновлювалися. Та сьогодні громада цієї церкви досить маленька – 12-15 чоловік. Зазвичай сюди приходять туристи, аби поближче познайомитися з мармуройською готикою. У тому ж стилі збудована церква, яка стоїть у селі Сокирниця. Вона була десь у вигляді невеличкої хати з високими стінами, покрита соломою. І пізніше, в 1770 році, вона була перенесена. І вже після 1770 року вона була трохи перебудована. Був добудований той бабинець, коли ми заходили до храму. Над ним була побудована вже вежа у сучасному вигляді. І в такому ж самому році була побудована дзвіниця біля цього храму. Збудована без єдиного цвяху та повністю з дуба, церква сьогодні є пам'яткою архітектури. Ця церква, так як і багато інших дерев'яних старих церков на Закарпатті, будували за особливою технологією. Фундаментом слугує цільна колода дуба. Також тут є невеличкі отвори, які робили для того, аби дерево з часом не деформувалося. Точної причини, чому церкву у свій час перевезли сюди, настоятель храму не знає, але здогадки має. А я думаю, що ті люди її подарували сюди, або, можливо, не подарували, але ці люди, можливо, десь викупили собі цю церкву від тих жителів. Чому? На той час, я думаю, громади були невеликі, але вони з часом розросталися. Тому ця церква, яка була побудована там, можливо, для тої громади прослужила там 70 років, і вона вже для них стала замалою. Їм вже треба було більший храм. Під кінець Другої світової війни храм було закрито, більшість ікон пропала. Вціліли тільки 2 образи Богородиці та ікона Святого Миколи. Також вдалося зберегти обрамлення намісних ікон 18-го сторіччя, царські ворота та свічники. Наразі місцеві намагаються врятувати та відновити хоча б те, що залишилось. Розуміють, без державної підтримки відновити святиню не вдасться. 2 роки тому назад відбулася реставрація ззовні цього храму. Залишилися ще деякі роботи, але, на превеликий жаль, немає відповідних коштів на сьогоднішній день. Вся реставрація відбулася за кошти держави. Державна влада виділила всі ті кошти, але чекаємо наступні, якщо буде в держави, для того, щоб зберегти і дзвіницю, і цей невеличкий ще підйобник навколо храму. Зараз йде мова про те, щоб зберегти цю пам'ятку і максимально у тому ідентичному вигляді, в якому вона була, для майбутніх поколінь, тому що це є дуже велика цінність, і вже останні роки активно ведеться і громадою села, і місцевими органами влади мова і діяльність про те, щоб зберегти і реставрувати. Цьогоріч є обласна субвенція, спрямована на наш район у розмірі 249 тисяч гривень, яку плануємо ще в цьому році освоїти і уберегти дах від пошкоджень. Та цих коштів на повне відновлення не вистачить, як розповів нам отець Павло. За оцінкою експертів, аби відновити дзвіницю та церкву, потрібно близько 5 мільйонів гривень. А от у селі Олександрівка вартість реставрації церкви Святої Параскеви поки не підраховували, адже тут розуміють, зібрати суму тільки власними зусиллями не вдасться. Зруйнований фундамент та похилені стіни – так сьогодні виглядає одна з найстаріших готичних церков Хустщини. У нас приходило багато з-за границі, люди приходили, і словаки, і чехи, і з Польщі приходила жінка із Кустовет. Наголошувала, що дійсно ця церква є з 15 століття. Ну, вона казала, коли реставрувати будуть, то можна точно їй дати її рік. Як вона вже в дуже-дуже поганому стані. Та шкода, щоб у такий 21 вік, 18 рік, бо залишили без дійства таку церкву. Треба зберігати без слов. Треба кинути всі сили, всі гроші, які може. Я розумію, що і війна, але без минулого немає майбутнього. Ми ходили по екскурсіях, по інших церквах, так як у нашій церкві зберіг іконостас, малюнки, картини, ніде так не є, розписи такі, ніде це так не зберегло, як у нас. А ще пару років то вже все не збереже. Ще цього року церква отримує свої перші кошти на реставрацію. Церква Святої Параскеви в селі Олександрівка цьогоріч з обласного бюджету також виділено субвенцію у розмірі 600 тисяч гривень. Хоча спеціалісти наголошують, що, можливо, цих коштів буде замало, але це вже початок певних робіт, можна буде на щось розраховувати. І чиновники, і місцеві розуміють, що цих грошей вистачить тільки на часткову реставрацію. Сподіваються, що це буде тільки початок нового життя святині, а поки приводять сюди дітей, аби познайомити їх з частиною історії села, та розповідають легенди. Ліс дубовий, ріст, і люди зрубали той ліс і побудували з того лісу дубового церкву, без єдиного цвяха, і прямо на пагорбі, і прямо всі гори вклоняються до церкви. Так гарно. За пожертви туристів та зібрані кошти вдається отримувати в хорошому стані і готичну церкву села Крайниково. Немало зусиль до цього доклав і батько її чоловіка, каже пані Василина. Він тут доглядав. У 47-му церква закрила, вона не робила, не була діюча. У 99-му році ми її відкрили. Благодаря, кажу, батькові, Хвуст Антон, він тут доглядав, ходив цю територію, тут косив, все, церкву відкривав, провітрював. Тут було дуже занедбано таке все, престол перевернутий, ікона на землі були, валялися. Зовсім занедбано. Відповідно, з 92-го року церква знову стала діючою. Опікуються нею сьогодні декілька родин та намагаються зберегти оригінальні елементи святині. Церква побудована, так як написано в історії, 1668 року. Церква Святого Архангела Михайла. Іконостас був, його в радянські часи розграбили. Покрали, що треба були. Ікони були, дуже хороші ікони, все то, я пам'ятаю, з дитинства. Тут було високо зроблено, що це потім, коли вже реставрацію робили львівські архітектори, то вони прочистили, зробили це. Воно оживає. Висота церкви 25 метрів, а її довжина 14 метрів. Як і церкву в селі Сокирниця, цю сюди привезли з іншого села. Легенда. Справа в тому, що у нас церквище було, бо цю церкву перенесли, вона була там у Голдах, відти церкву перевезли сюди. Розумієте, я не буду казати точно як вона, кажу, що вона тут побудована так, від теля її, від з гір перевели за цієї керниці. От, кажуть, Морське око. І за цієї води перенесли, тому що там була води, не було води, і тоді село перенесли сюди, і тоді тут церкву побудували. Ці дуби, вони охороняються законом. Незважаючи на те, що значна частина дерев'яних церков нашого краю сьогодні є державною пам'яткою, держава про них не надто турбується. Завдяки ініціативам небайдужих вдається утримувати святині в належному стані. Та кожна з них потребує негайної реставрації, аби ці готичні шедеври архітектури побачили і майбутні покоління.